22 серпня на розширеному засіданні колегії Департаменту освіти і науки облдержадміністрації переважна більшість із вас або тут присутніх мала можливість бути на засіданні колегії Департаменту освіти і науки. Саме на цьому форумі ми озвучили усім керівникам органів управління освітою, присутнім керівникам дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних, професійно-технічних навчальних закладів, яким був рік, що минув, і яким буде рік новий навчальний, який наступить 1 вересня. У цьому аспекті я хочу сказати, що чи не вперше Міністерство освіти своєчасно видало усі нормативні документи, за якими мають жити навчальні заклади України. Тобто, вперше за останні роки Міністерство освіти видало своїми нормативними документами усі необхідні навчальні плани, програми. Чи не вперше, станом на сьогодні, ми отримуємо нові підручники для учнів 9 класів. Станом на сьогодні 70% цих підручників для 9 класів уже є в області і практично майже щоденно здійснюється довіз тих найменувань підручників, які ще залишилися для 9 класів. Яким буде дошкільна освіта? Якою буде позашкільна освіта, загальна середня, усі нормативні документи у червні-липні надіслано Міністерством освіти і в той же день, що тішить і радує, в той же день направлено до органів управління освіти в Закарпатській області та до всіх керівників навчальних закладів. Крім озвученого, хочу сказати, що на нашому сайті, на сайті Департаменту освіти, ми завели окрему рубрику, яку так і назвали «Готуємось до нового 2017-18 навчального року». І саме у цій рубриці на сайті департаменту наявні усі нормативно-правові документи, за якими буде функціонувати освітня галузь у 2017-18 навчальному році. Хочеться сьогодні озвучити наступне, що за рішенням нашої розширеного засідання колегії департаменту, рішення ми надіслали в той же день у всі органи управління освітою, сьогодні по всій області проходять розширене засідання аналогічних колегій у кожному районі та місті. Станом на сьогодні ми маємо 21 адміністративно-територіальну одиницю, і всі органи місцевого самоврядування проводять чи колегію, чи конференцію, чи круглі столи, на яких вони також усі аспекти функціонування нового навчального року доводять до відома усіх керівників навчальних закладів області. Мені хочеться вірити в те, що за словами керівників органів управління освітою, усі навчальні заклади Закарпатської області готові до нового навчального року. Мова йде про те, що в дошкільній галузі станом на сьогодні функціонує 592 дошкільних навчальних закладів, і всі вони готові до нового навчального року. Йдеться, зокрема, у цій частині проблемним є питання охоплення дошкільною освітою в області кожною одною дитиною. Не дивлячись на те, що відсоток охоплення дошкільною освітою в порівнянні з минулим роком значно зріс, я вважаю, що це значно зріс, і він становить на сьогодні 80%, 96% складає охоплення дошкільною освітою дітей 5-річок. Разом з тим ми розуміємо, і саме на це націлював прем'єр-міністр на селекторній нараді, яка була проведена нещодавно, а також міністр освіти, що маленькі громадяни
не мають права стояти в черзі на влаштування у дошкільний навчальний заклад.